На пляжі, у купальниках та шапках Санти у такий нетрадиційний спосіб зустрічають Різдво в австралійському Сіднеї. Попри холод і вітер, містяни катаються різдвяного ранку на дошках, стрибають у хвилях і фотографуються напроти ялинки, встановленої на березі. Так святкують щороку, це тамтешня традиція. Щоправда, туристи, які Різдво в Австралії відзначають уперше, кажуть, не вистачає каміна, шкарпеток із подарунками та запеченої індички. Хоча і місцева екзотика їм до вподоби. Ми вперше на пляжі Бонді на Різдво і насолоджуємося кожною хвилиною, хоча місцева погода дещо нагадує англійську. Але ми раді бути тут. Ви, напевно, думаєте, що тут за дурнуваті шапки у нас на головах, але це частина образу.